Бути першим означає йти шляхом, яким раніше ніхто не ходив. Немає ні карти, ні проторених стежок. Зате є важка ноша, невпевненість у кожному кроці, сумніви скептиків, помилки, за які відповідальні лише ви. Утім, ідучи першими, ви бачите можливості, які ще нікому не були доступні. Ось чому Аякс знову і знову обирає цей шлях. У нас вистачає сміливості боротися з нерозумінням, а іноді й недовірою. І все заради однієї мети – донести інновації туди, де їх давно бракує. Щоб прокладати новий шлях, потрібні інструменти. Ми використовуємо інженерію. Вона надає нашим ідеям форми. І який результат? Протоколи зв'язку, які перевернули індустрію. Бездротовий зв'язок став надійним, дротовий – інформативним, а передавання фото і відео – миттєвим. Майже 300 пристроїв, що змінюють уявлення про точність виявлення і простоту встановлення. Софт, що забезпечує прозорість і повний контроль. І нарешті, перша у світі система, у якій легко поєднується все. Захист від вторгнення, відеоспостереження, автоматизація і пожежна безпека. Усе в єдиній екосистемі. І сьогодні ми представимо ще більше новинок. Однак для інновацій потрібна не лише інженерна майстерність, а й хороша історія, яка переконає людей повірити у щось нове. Ось чому до комплекту першокласного продукту Аякс завжди входять ефективні маркетингові матеріали. У їх створення ми вкладаємо не менше сил, ніж у розробку пристроїв, щоб партнери сміливо крокували разом із нами крізь невідоме. Ви наважуєтеся представити світу передові технології. Ми надаємо вам необхідні знання та інструменти, щоб полегшити вашу роботу. Щоб допомогти вам швидко опанувати наші продукти, Ajax Academy застосовує штучний інтелект. Ми озвучили відеокурси 10 мовами, тож навчатися стало ще комфортніше. А ваша активна залученість надихає нас створювати ще більше корисного контенту. Платформа Partner Portal продовжує розвиватися. Ми враховуємо ваші побажання і доповнюємо її інструментами, що полегшують фінальні етапи роботи з клієнтами. Тепер у сховищі Marketing Storage набагато легше орієнтуватися, як ви і просили. У ньому зібрано 30 тисяч матеріалів, зокрема відео, які можна використовувати в презентаціях і промокампаніях. Крім того, ми якісно доповнили наш набір інструментів. Наприклад, конфігуратор системи Ajax для партнерів. Ви точно користувалися ним на нашому сайті. Тепер його можна інтегрувати на ваш сайт у кілька кроків. Залучайте на нього трафік, а дані про лідів з'являтимуться прямо на платформі Partner Portal. Далі – конфігуратор каталогу Ajax. Він створює список продуктів та сервісів Ajax, що відповідає потребам вашого бізнесу. За лічені хвилини ви отримаєте файл, який можна роздрукувати. Також незабаром з'явиться генератор комерційних пропозицій. Ще один інструмент, який полегшить вам роботу та заощадить час. Це лише крихта того, що пропонує Ajax. Використовуйте всі доступні можливості, щоб вивести свій бізнес на новий рівень. Зрештою, усе, що ми робимо для людей, які щодня взаємодіють із системами Ajax. Робота інженерів монтажу покликана гарантувати безпеку людей часто виснажлива. Ajax цінує їхній час та зусилля, тому максимально спрощує всі процеси. Сьогодні ви не раз у цьому переконаєтеся. А кінцеві користувачі раніше вважали систему безпеки валізою без ручки, фінансовим тягарем, вимогою. Натомість Ajax пропонує систему безпеки, що непомітно вливається в щоденне життя і водночас дає людям змогу керувати власним простором. Створення максимально зручного для користувачів рішення є, мабуть, найбільшим досягненням Ajax. Адже навіть найсучасніша технологія нічого не варта, якщо не приносить користі. Команда Ajax продовжує досліджувати незвідані шляхи. Долучайтеся до нашої подорожі, у яку вже вирушили мільйони людей по всьому світу.
Віднайдіть сміливість бути серед перших. Хто я? Якась частинка мене досі хоче відповісти дизайнер, але все ж я ресторатор. Я покинув IT і стрибнув у невідоме, щоб відкрити ресторан. Мене застерігали. Цей бізнес – суцільний хаос. Тож я вирішив будувати його як в IT і зробити свій ресторан системою. Ідея божевільна, але друзі мене підтримали. Вгадайте, що вони подарували мені для старту? Так, хаб Ajax першого покоління. Чи вийшло в мене? Це був тернистий шлях, але, вважаю, вийшло. Для моєї команди система проявляється всюди. Вона сформувала нашу культуру. Кухня, бар, офіціанти, атмосфера стали інструментами єдиного оркестру. Чи помічають систему відвідувачі? Думаю, ні. Але точно відчувають її. У вітанні на вході, у виборі столика, у найдрібніших деталях, про які ми подбали. Вони просто насолоджуються симфонією у виконанні нашого оркестру. Але знаєте, що найкрутіше? Система розвивається, і це додає мені впевненості. Навіть за моєї відсутності все залишається під контролем. Музика і далі звучить, а я можу наважитися на наступний стрибок. Ajax – плюс до вашої впевненості. Давайте чесно. Пожежна безпека комерційних об'єктів застрягла в минулому. Інженери монтажу досі тягнуть кілометри кабелів і мучаться із застарілими інтерфейсами. Чому? Бо так робили завжди. І ніхто не наважувався змінити ці правила гри. Ajax вже змінив уявлення про захист від вторгнення, запропонувавши індустрії інший інноваційний підхід. Тепер ми робимо те саме у сфері пожежної безпеки. Зустрічайте лінійку EN54 – повністю бездротову систему пожежної сигналізації. EN54 – це не просто нова лінійка продуктів. Це без перебільшення справжнє інженерне диво. Лінійка має все необхідне для захисту комерційних об'єктів. Хаб, ретранслятори, сповіщувачі, звукові та світлові оповіщувачі, кнопки для активації тривоги вручну та модулі інтеграції. Усе працює як єдине ціле. У центрі системи FireHub Jeweler – централь, що поєднує сучасний дизайн та продуману ергономіку. 10-дюймовий сенсорний екран відображає все необхідне для контролю системи, а вбудовані світлодіодні індикатори та зумер не дадуть прогавити жодну подію. Керувати системою можна просто з екрану. Інтерфейс інтуїтивно зрозумілий та зручний для всіх користувачів. І, звісно, він говорить вашою мовою, просто виберіть потрібну в налаштуваннях. Перевага всіх бездротових пристроїв Ajax – найкращий в індустрії зв'язок. Завдяки технології Jeweler система легко перевершує наявні на ринку дротові рішення. Наша дальність радіозв'язку дає змогу масштабувати систему навіть на найскладніших об'єктах. При цьому зв'язок між хабом та пристроями залишається стабільним навіть на максимальній відстані. Потрібно збільшити покриття. В одній системі можна використовувати до 5 ретрансляторів. Кожен з них підключається до хаба не лише у бездротовий спосіб, а й через Ethernet. Ідеальне рішення, коли товсті стіни стають перешкодою. У разі тривоги система активує всі пристрої з рекордною швидкістю, усього за 3 секунди, навіть якщо до хаба під'єднано десятки оповіщувачів. Оце я розумію тестування. І не потрібно купувати додаткові модулі, все вже вбудовано. Хаб завжди на зв'язку через Ethernet, Wi-Fi або LTE.
Він автоматично вибирає найкращий канал із 4 доступних. Налаштувати хаб можна через застосунки Ajax для смартфонів та комп'ютерів. Усе працює за тією ж логікою, яку ви добре знаєте, але без програмування чи додаткових інструментів. Лише пару кліків і все готово. Бо зрештою безпека не повинна бути чимось надскладним. І це ще не все. Пожежна безпека – лише початок можливостей цього хаба. Він сертифікований не лише за стандартом EN54, а й за EN50131 Grade 2. Тож хаб підтримує захист від вторгнення та автоматизацію, і все це можна об'єднати в одну систему і навіть доповнити її відеоспостереженням. Завдяки камерам Ajax і датчикам Motion Cam кожна тривога підтверджується візуально. Тож у критичній ситуації ви отримуєте не просто сповіщення, ви бачите повну картину. Одна система впорається і з пожежами, і зі злочинцями. Вражає, чи не так? Процес встановлення у стилі Ajax. Ми врахували кожну дрібницю і створили Glendbox – аксесуар для бокового підведення кабелів. Акуратний дизайн зовні та вражаюча функціональність всередині. Один Fire Hub здатен покрити значну площу. Погляньте лише на ці цифри та можливості. Цього більше, ніж достатньо, щоб захистити об'єкти будь-якого масштабу – ресторан, школу, офіс чи склад. Це рівень надійності, якого заслуговує кожна будівля. 2 роки ми створювали рішення, яке не підведе в мить небезпеки та змусить забути про те, що пожежні системи – це складно. А тепер від теорії до практики. Я з гордістю передаю слово експерту, який не просто працює у сфері пожежної безпеки. Він формує її стандарти. Зустрічайте Пол Поуп, справжня легенда індустрії. Я давно працюю у сфері пожежної безпеки і бачив, як змінюються цілі покоління стандартів, продуктів і технологій. Індустрія має постійно розвиватися, а системи пожежної сигналізації удосконалюватися. Особливо зараз, коли все стає цифровим і автоматизованим. А робочих рук бракує, і вартість праці зростає. Світ потребує рішень, які працюють не лише стабільно, а й ефективно. Саме це і пропонує Ajax. Ми переконані, що повна відповідність стандартам не означає, що система має бути складною. Ми першими довели це у сфері захисту від вторгнення, а тепер доводимо вдруге, створивши повністю бездротову лінійку EN54. Fire Hub ви вже бачили, тож перейдімо одразу до сповіщувачів – основи будь-якої пожежної сигналізації. 3 роки тому команда Ajax розробила та запатентувала власну технологію виявлення диму. Для лінійки EN54 ми її вдосконалили. Двоспектральний оптичний сенсор працює пліч-опліч із проприєтарними алгоритмами софту. Така синергія дає змогу точно виявляти справжні пожежі і запобігати хибним тривогам. Повірте, я бачив стільки тривог без причини, що їх вистачить на ще одне життя. Але з Ajax усе інакше. І, звісно, дим – не єдина ознака пожежі. Завдяки 2 термісторам наші теплові сповіщувачі реагують і на небезпечну температуру. У застосунках Ajax доступні 10 режимів роботи сенсора тепла. Вибирайте той, що найбільше відповідає рівню ризику на об'єкті. Оптичні димові та теплові сповіщувачі мають 2 версії – з вбудованим звуковим оповіщувачем та без нього. Усього це 4 версії, доступні у 2 кольорах. Такий широкий асортимент дає змогу адаптувати пожежну систему під потреби будь-якого проєкту. Далі – пристрої, відомі як звукові та світлові оповіщувачі. Вони мають однаковий дизайн, але різний спосіб оповіщення. Звуковий, світловий чи комбінація обох. 3 моделі доступні в 3 кольорах. Їх можливості потужні. Світлодіодна рамка блимає яскраво червоним світлом, а для звукового сигналу можна вибрати один із 32 типів та регулювати гучність. Усі 3 пристрої сертифіковані для встановлення як на стіні, так і на стелі. Якщо все правильно встановлено, сигнал тривоги буде видно і чутно з будь-якого куточка кімнати. Також вкрай важливо, щоб система була гнучкою і могла інтегрувати все необхідне. Для цього ми створили модуль з 2 входами та 2 виходами. Він дає змогу під'єднувати та контролювати сторонні пристрої, а також автоматизувати екстрені дії в разі пожежі. Наприклад, розблокувати протипожежні двері чи аварійні виходи, керувати доступом до ліфтів, контролювати вимикачі подачі води в спринклери та багато іншого.
Цей модуль може ініціювати будь-які протипожежні заходи, передбачені в будівлі. Ручні сповіщувачі – ще один компонент системи. Щоб миттєво здійняти тривогу, натисніть кнопку, а коли небезпека мине, скиньте її за допомогою ключа. Механізм простий і надійний. Що ж об'єднує всі ці пристрої? Вбудовані модулі зв'язку, неймовірне покриття, тривала автономність і батареї, які можна замінити за лічені секунди. Це те, що ми називаємо ДНК Ajax. Тепер поговоримо про числа. Усього 5 хвилин знадобиться, щоб встановити і налаштувати один пристрій. Не потрібно вірити мені на слово. Переконайтеся на власні очі. Поява єдиного інтегрованого рішення – справжній прорив в індустрії. Професіонали витрачатимуть менше часу на монтаж і обслуговування, а користувачі отримують комплексне рішення, що охоплює все. Ви можете запитати, це взагалі легально? Так, навіть у Великій Британії. Кожен пристрій пройшов випробування та тестування. Повний процес сертифікації EN54. Пристрої відповідають вимогам частини 13 стандарту EN54, що підтверджує їхню взаємну сумісність. І сертифікацію Grade 2 теж пройдено. Знаю, звучить неймовірно, але це факт. Наша система вже працює на багатьох об'єктах у різних куточках світу. Ось один із прикладів. Такі проєкти не падають з неба. Щоб їх отримати, потрібно запропонувати рішення, яке не просто виконує завдання, а дає клієнту реальну цінність. Цього разу таке рішення було саме в нас, завдяки Ajax. Власник хотів захистити маєток і від пожежі, і від вторгнення. Роками вважалося, що це вимагає двох окремих рішень, а отже, подвійних зусиль. До того ж, будівля історична. Прокладати дроти – погана ідея. А масштаб? Зазвичай на таких об'єктах роботи тривають щонайменше місяць. Утім, з Ajax ми впоралися за тиждень, встановивши 110 пристроїв. Їхня пожежна система EN54 сумісна з пристроями захисту від вторгнення та навіть відеоспостереженням, і все на одному хабі. Система повністю бездротова. Кожен куточок захищений, і жодна стіна не постраждала. Зв'язок стабільний на всьому об'єкті попри велику площу, товсті кам'яні стіни та нескінченні коридори. І все запрацювало як годинник, миттєво. Скануєш пристрій у застосунку, вмикаєш його, і бам, усе готово. Ніякого програмування чи зв'язування пристроїв вручну. Усе налаштовується кількома дотиками в застосунку. Я на власному досвіді переконався, що потужна система також може бути зручною. Схоже, індустрія нарешті запропонувала те, чого нам так бракувало. А клієнт у захваті. Тепер він може контролювати все, що відбувається прямо зі смартфона. З першого ж дня клієнт отримав спокій, а я найцінніше – його довіру. Ще одна перевага рішення Ajax – проєкту є куди розвиватися. Якщо клієнт вирішує посилити безпеку, систему можна легко масштабувати. Кожен сервісний візит не рутина, а можливість запропонувати більше функцій та більше цінності. З Ajax ми не просто встановлюємо систему, ми будуємо довгострокові відносини, у яких виграють усі. Тепер ви бачили все. Система Ajax в історичному маєтку. Там, де раніше встановити бездротову систему було просто неможливо. Ajax має 2 лінійки пристроїв пожежної безпеки.
Residence та EN54. Вони використовуються на різних типах об'єктів, але в основі обох – інноваційна бездротова технологія, виняткова зручність для користувачів і надлегка інтеграція з пристроями відеоспостереження та захисту від вторгнення. Лінійка EN54 вже доступна для замовлення в деяких країнах, і у 2026 році ця географія розшириться. Звісно ж, для безпеки важливо, щоб тривога пролунала вчасно, але не менш важливо побачити повну картину. Тож приготуйтесь. Представляємо систему відеоспостереження у виконанні Ajax. У 2023 році ми представили наші перші відеопристрої. Відтоді наше портфоліо виросло і задовольняє всі основні потреби, а також стирає межу між захистом від вторгнення та відеоспостереженням. Ми впровадили інтеграцію, якої індустрія досі не бачила. Усе в єдиній екосистемі, яка дає змогу реагувати на події миттєво, яка показує лише те, що справді важливо, і приховує те, що має залишатися особистим, завдяки продуманим налаштуванням приватності. Ці три ключові принципи сформували відеоспостереження Ajax і продовжують визначати його розвиток, як у функціональності, так і в нових пристроях. Але почнімо з софту. Щороку Ajax випускає близько 50 оновлень. Тож наші продукти з часом стають лише кращими. Ми також створюємо нові застосунки, як от Ajax Desktop, нове рішення для кінцевих користувачів. Це аналог нашого мобільного застосунку, але на великому екрані. Тут є все – режими охорони, події, пристрої, права доступу і, найголовніше, велика відеостіна, яка дає змогу бачити весь об'єкт і не пропустити жодної деталі. Будь-де – на заправці, в магазині чи готелі. Так, великий екран – це зручно. Але що, як він буде ще більшим? Наш новий застосунок Ajax TV доповнює розмірну сітку, тож відеостіну можна вивести на будь-який екран. Власне, стіна стала інформативнішою. Вона може показувати відеопотоки з різних просторів на великих об'єктах або архіви з багатьох камер одночасно. Тепер вона дає справді повну картину на єдиному екрані. А з новим режимом Vivid Mode для камер ця картина стає ще більш насиченою відносно природних кольорів. Так, бачити це добре, але діяти ще краще. Наш застосунок дає змогу виконувати звичні дії ще швидше. Візьмімо відеодзвінок Doorbell. Тепер відчинити двері можна відразу з екрана перегляду відео наживо, без затримок чи перемикання між вкладками. А ще жодних пропущених відвідувачів. Увімкніть критичні сповіщення для Doorbell, і ви одразу дізнаєтеся, що ваша піца вже прибула, навіть якщо телефон у беззвучному режимі. Але що, як це не кур'єр? Наші відеопристрої не лише спостерігають, а й реагують. Якщо ви не чекаєте гостей, вони активують сирени, щойно хтось з'явиться, або ввімкнуть зовнішнє освітлення за сценарієм автоматизації. А до моменту, як зловмисник втече, моніторингова компанія вже матиме його обличчя на записі. Але нічого більше. Адже завдяки новій функції приватності оператори можуть переглядати записи лише після тривоги і тільки протягом визначеного часу. Що ж до штучного інтелекту, він став ще розумнішим. Тепер наші камери можуть імітувати роботу охоронних пристроїв. Вони здатні виявляти, як хтось перетинає уявну лінію, як датчики типу штора, або чекати, поки користувач змінить режим охорони, як повноцінне рішення для захисту периметра. Отже, софт Ajax має чим вас здивувати. Але саме час розширювати і портфоліо пристроїв. Тож погляньмо, що в ньому нового, та як наше розумне відеоспостереження стає доступним для ще більшої кількості об'єктів.
Цього року на вас чекає багато нових відеопристроїв Ajax. Такі ж надійні технології, ті самі принципи. Але ще більше функцій і більше можливостей для партнерів. Наші відеопродукти наслідують головні засади, завдяки яким охоронні пристрої Ajax отримали таку довіру. Вони інформативні, швидкі, точні, прості у використанні та повністю інтегровані в екосистему. Відтепер у цих категорій пристроїв є ще дещо спільне – логіка портфоліо. Baseline і Superior. Baseline – це основа відеоспостереження. Superior – рішення з додатковими функціями, ширшими можливостями та без жодних компромісів. Усе, що досі було в нашому портфоліо, тепер входить до лінійки Baseline. А попереду ще більше нового. Почнімо з очей системи. Нещодавно ми представили нові камери з гібридним підсвічуванням. Знайома форма. Ті самі варіанти об'єктивів для ширшого огляду чи вужчого фокуса. Щоб побачити загальну картину або найдрібніші деталі. Такі ж розумні мізки завдяки вбудованому штучному інтелекту, розробленому Ajax. І така ж гнучка приватність для користувачів. Різниця стає видимою, коли згасає світло. Наші гібридні камери не лише бачать, вони передають кольори на відео. Відтінки авто, одягу чи розпізнавальних знаків, кожної важливої деталі для більш наочних доказів. Раптовий спалах білого світла може цілком змінити плани зловмисника. Але це не все. Попереду ще більше цікавого. Ми переконані, що різноманітність – це перевага, та іноді розмаїття може вміститися в одному пристрої. Представляємо нові камери з моторизованим варіофокальним об'єктивом. Вони мають гібридне підсвічування та всі інші переваги вже знайомих моделей. Варіофокальний об'єктив з автофокусом дає змогу змінювати кут огляду камери. Виберіть ширший, щоб побачити всю картину, чи вужчий, щоб розгледіти дрібниці. Одне гнучке рішення замість кількох камер. Ідеально підходить для касових зон, будівельних майданчиків, входів та інших місць, де не можна залишити сліпі зони або пропустити жодної деталі. Ми також додали входи та виходи для охоронних та аудіопристроїв. Камери можуть використовувати зовнішні динаміки, активувати наявні сирени чи замки, або ж спрацювати за сигналом стороннього датчика. Саме те, що потрібно для реновації старих систем. Камери доступні у двох варіантах роздільної здатності, тож можна вибрати той рівень деталізації, якого вимагає об'єкт. Отже, наші камери показують саме те, що вам потрібно бачити. Але це лише половина історії, адже системою потрібно керувати. Наші мережеві відеореєстратори – це надійне сховище для записів з відеопристроїв Ajax та сторонніх камер. Дані залишаються захищеними, а пошук – надзвичайно простим. Усе завдяки нашій технології Jet Sparrow, фільтрам пошуку та вже знайомій шкалі часу з позначками, яка дає змогу швидко побачити людей, тварин чи транспорт. NVR – це повноцінна частина екосистеми безпеки. Отримали сповіщення? Переходьте одразу до відео. Можливостей сторонньої камери недостатньо? Ajax NVR допоможе їй виявити рух навіть маленького об'єкта. Наші перші відеореєстратори були потужними, але сховище та живлення мали свої межі. Тому ми доповнили портфоліо новими моделями. NVR DC зменшує залежність від електромережі
і відкриває можливості відеомоніторингу AJAX для будівельних майданчиків, складів та інших об'єктів із нестабільним електропостачанням. А якщо потрібен повноцінний моніторинг просто з робочого місця? Серія NVR-H пропонує HDMI і вбудовану систему керування відеоспостереженням. Один відеореєстратор стає повноцінним моніторинговим центром. Під'єднайте дисплей, додайте USB-мишу або клавіатуру, переглядайте відео наживо, гортайте архів, експортуйте записи, навіть якщо зник інтернет. Для більшості завдань цього більш ніж достатньо. Але що як потрібно пам'ятати більше подій, зберігати тижні чи місяці записів? І тут нам є що запропонувати. Представляємо серію NVR-H2D. Удвічі більше пам'яті, вища роздільна здатність, швидше передавання відео, можливість живити до 16 камер, навіть із гібридним підсвічуванням. Можна встановити 2 жорсткі диски та замінити їх без вимкнення пристрою. 2 накопичувачі – це додатковий рівень надійності. Ми також пропонуємо 2 варіанти запису. Режим дублювання для збереження однакового відео на обох дисках. Якщо один вийде з ладу, усі дані будуть на іншому. Режим почергового запису для максимально ефективного використання пам'яті. Глибший архів, менше зношування дисків. Відео не дублюється, а записується по черзі на кожен накопичувач. Якщо один не працюватиме, інший збереже достатній контекст. З таким вибором конфігурації відеореєстраторів можна задовольнити вимоги будь-якого проєкту. Роз'єм HDMI 4K, вдвічі більше пам'яті, просте налаштування та навіть встановлення в серверну стійку. Це Baseline – розширене портфоліо, що враховує основні запити партнерів. Тепер в AJAX є камери та відеореєстратори майже для будь-якого сценарію, збалансовані за ціною та можливостями для різних потреб. NVR-DC, NVR-H і камери HL вже доступні для замовлення. Решта з'явиться на початку 2026 року. А зараз час для нашої нової лінійки відеопристроїв. Лінійка відеопристроїв Superior – це новий рівень для бізнесу. Це про ще надійніше залізо, потужніші функції та ще вимогливіші проєкти. Рішення без жодних компромісів. Тож перейдімо до пристроїв. Основа лінійки Superior – варіофокальні камери, які наслідують основні функції моделей Baseline. Вони передають яскраві кольори навіть у темряві та наближають зображення, коли потрібно. Але тепер із чіткішою картинкою, чистішим звуком та розумнішими мізками. Почнімо з того, що одразу впадає в око. Ми покращили сенсор та додали моторизований об'єктив P-Iris з автофокусом для ідеальної видимості навіть за складного освітлення. Сліпуче контрове світло, нічна темрява, відблиски від металу, снігу чи води. Ніщо не зіпсує кадр. А щодо штучного інтелекту, ми чули ваші відгуки. Ви в захваті від його точності. А камери Superior найрозумніші серед наших відеопристроїв. Їхнє залізо вчетверо потужніше. А тому вони виявляють об'єкти з неперевершеною точністю. А ще це база для майбутніх функцій штучного інтелекту.
доступних тільки для Superior. Ми вдосконалили не лише картинку, а й звук. У камерах є вбудований динамік для двостороннього аудіозв'язку прямо з коробки. Оператори можуть спілкуватися з персоналом на об'єкті або звертатися безпосередньо до зловмисників. А два мікрофони допоможуть почути все, окрім шуму чи відлуння. Також камери Superior можна легко інтегрувати в уже встановлену систему. У комплекті камер є монтажна коробка з входами та виходами для охоронних та аудіопристроїв. Використовуйте їх, щоб під'єднати наявні пристрої до камер, або ж підключайте камери на сторонні реєстратори чи моніторинговий софт за протоколом OnVIF. Superior пропонує безліч можливостей: ефективне відеоспостереження, розумніший штучний інтелект, чітке зображення за будь-яких умов і легку інтеграцію. Однак почати роботу з Ajax легко, як і завжди. Що ж, це було гарно. Але щоб зробити монтаж ще простішим, ми пропонуємо 4 настінні кронштейни, сумісні з усім портфоліо камер, як Superior, так і Baseline. Вибирайте ідеальний кут для камери без шкоди для її елегантного дизайну. А тепер про запис. Лінійка Superior має власні відеореєстратори. Назви цих пристроїв потроху починають лякати, але логіка скоро проясниться. Superior NVR підтримують 4К декодування і можуть відтворювати відео з 4 камер одночасно. Ці NVR також можуть зберігати більше записів, ніж Baseline, адже підтримують диски більшого обсягу. Їх, до речі, можна замінити без вимкнення пристрою. А тепер найцікавіше. Відеореєстратори Superior мають штучний інтелект від Ajax. Вони зроблять навіть звичайні сторонні камери розумнішими, здатними розпізнавати людей, тварин і транспорт. Один пристрій для оновлення всієї системи. Без витрат на нові камери. Superior NVR доступні в різних конфігураціях. Для будь-якого сценарію чи типу мережі. Моделі, що підтримують до 32 каналів. Ті, що можуть живити до 16 камер завдяки POE-портам. Або пристрої, які мають 2 незалежні інтерфейси Ethernet. Ідеальне рішення для роботи з промисловими комутаторами на об'єктах із суворими вимогами до мережі. Ось бачите, все є в назвах. Ми ж обіцяли, що тут є логіка. Superior NVR підійдуть для будь-якого об'єкта, незалежно від масштабу чи вимог до безпеки. Заправки, офіси, торгові центри чи логістичні хаби. А що зі встановленням? Не буду казати, подивіться самі. Як бачите, нічого складного. Але ж це Ajax. Хіба могло бути інакше? Ми готуємо для вас аж 13 пристроїв Superior. Усі будуть доступні для замовлення вже в першому кварталі 2026 року. Але пам'ятайте, що пристрої Superior доступні лише для акредитованих партнерів, фахівців із безпеки, які пройшли спеціальне навчання Ajax. Доєднайтесь і отримайте доступ до рішень Superior як для відеоспостереження, так і захисту від вторгнення. Ajax робить великий крок у сфері відео, і ми запрошуємо вас зробити те саме. Захищайте об'єкти будь-якого масштабу і складності без жодних компромісів. А зараз час розібратися, як усе це працює з професійним моніторингом. Швидка реакція на тривогу збереже гроші, майно і життя. Але традиційний моніторинг настільки ж застарілий, як телебачення минулого століття, коли люди підлаштовували життя під розклад програм. З Ajax усе інакше.
Ми, як стримінговий сервіс, у світі старих телевізорів. Ви бачите лише важливе. Отримуєте тільки ту інформацію, яка дійсно потрібна, і зберігаєте повний контроль. Саме це ми і пропонуємо. Миттєві інформативні сповіщення, верифікація тривог за допомогою фото, відеосценаріїв чи відео наживо. Більше можливостей, ніж будь-коли отримати повну картину прямо у софті компанії і приймати свідомі рішення за лічені секунди. І все це з простотою, за яку так люблять Ajax. Ми покажемо, як це відчувається, хіба що з дрібкою драматизму. Говорить оператор 7. Підтверджена тривога за адресою Дубова, 23. Юнак переліз через паркан, заглядає у вікно. Група вже виїхала. Прийом. О, це ти новенький? Сідай, дай мені хвилинку. Оператор 7. Рух на сонячній станції. Перевіряю. Просто олень. Дій не потрібно. Прийом. Ого, як швидко. Як ти все встигаєш? Я не відстежую все. Система показує те, що дійсно треба бачити. Я знаю, що сталося і де, і не дивлюсь трансляцію весь час. Секунду. Оператор 7. Дорбал 3 на Річковій 2. Втрата живлення. Тривоги не було. Викликаю техніка. Прийом. Живлення? А ще що? Живлення, виявлення руху об'єктів, зв'язок із сервером, стан сховища. Круто. Якщо щось серйозне, отримаємо тривогу. Як зараз. Оператор 7. Склад на Мостицькій, 20. Один чоловік. Обличчя приховане. Чорне авто без номерів. Висилаю групу. Як ти дізналася про машину? Датчик виявив рух, активував камеру, а та зробила фото. Ось тобі відеосценарій. Поглянь. То ми маємо тільки фото. Фото і відео. Дивись. Події приходять з посиланням. Один клік, і я все бачу. Ось інцидент, ось відео наживо. Все у браузері. Оператор 7. Приватний будинок, Нагірна 8. Просто сусідська дитина у дворі. Знову. Виїзд не потрібен. Прийом. А ці позначки... Люди, тварини і транспорт на записі. Схоже, це мав бути тигр. Але якщо це Ajax, на всіх об'єктах має бути хаб. Не зовсім. На деяких є лише камери і NVR, а інші мають хаб. І тоді... Говорить оператор 7. Чоловік на Шкільній, 18. Вдерся в офіс. Світло ввімкнене, сирени теж. Відправляю групу. Здуріти. Знаю, це все хаб. Я навіть нічого не чіпала. Дивись, відео зникло. Звісно, воно доступно лише 10 хвилин після тривоги. А чому так? Для приватності. Оператор 7. Обід. Ну як тобі? Справжній екшен. З Ajax? Так воно і є. Говорить оператор 7. Говорить оператор 7. Говорить оператор То ти 7. йдеш? З новими можливостями Ajax моніторинг буде максимально ефективним. Головне перевірити, чи функції вже доступні у вашому регіоні. Здійснюйте моніторинг систем Ajax із хабами чи лише відеопристроями. Підключайте систему за протоколом OnVIF і реагуйте лише на підтверджені загрози. Але ефективність не обмежується моніторингом. Керування щоденними процесами також має значення. Саме тому ми запровадили єдиний вхід для всіх застосунків. Тепер працівники компаній можуть мати доступ одразу до кількох систем за своїми корпоративними даними. Без особистої пошти, без зловживання доступом, лише зручне централізоване керування персоналом. Ми також автоматизували звіти про роботу системи. Тепер компанії можуть обслуговувати тисячі об'єктів без зайвої рутинної роботи. Так, ми подбали про вашу ефективність, а ще про ваші прибутки. І з цим ми переходимо до сервісів Ajax. В Ajax ми переконані, що робота інженера монтажу не завершується, коли вкручено останній гвинт. Як не має завершуватися і отримання доходу від проєкту. Навпаки, встановлення системи – це лише початок довготривалих відносин із клієнтом
що має відкривати можливості для стабільного прибутку. Для цього ми й створили сервіси Ajax. Це інструмент, з яким разове встановлення дає регулярний дохід завдяки системі передплат. Це звична практика в окремих регіонах. Ми ж прагнемо зробити її більш зручною і доступною всюди. Розгляньмо, що таке сервіси Ajax і які переваги вони можуть вам дати. Почнемо з Ajax 7, що забезпечує безперебійний зв'язок одразу після встановлення. Жодних додаткових налаштувань чи активацій. Карта автоматично вибирає найкращу доступну мережу, а якщо сигнал зникає, миттєво змінює оператора. Ви навіть не помітите, картка зробить усе сама. Далі в нас Ajax Ultra DP – інструмент для налаштування двоканального передавання сигналів. Він гарантує, що сигнали тривог передаються на пульт охоронної компанії через два незалежні канали. Навіть якщо відмовить один, інший доставить сигнал. Цей сервіс справді змінює правила гри. Інженери монтажу отримують готові шаблони для налаштування вибраної категорії двоканального зв'язку. Вам не потрібно купувати та налаштовувати додаткові модулі або пристрої. Лічені секунди та кілька кліків. І система готова до роботи. А ще є Ajax Cloud Storage – захищене хмарне сховище для зберігання відеозаписів із пристроїв IndoorCam та Doorbell. Ви можете переглядати записи коли завгодно і де б ви не перебували, без додаткового обладнання. Ми пропонуємо 3 види передплати, щоб задовольнити різні потреби клієнтів. Якщо їм знадобиться вища якість відео, розширені можливості сповіщень або збільшений обсяг пам'яті. Вид передплати можна вибрати для однієї камери або набору з 4. А вже у 2026 році сервіс стане доступним і для дротових камер Ajax. І нарешті Ajax Photo Mode. Датчики Motion Cam вже довели надійність нашої візуальної верифікації тривог. Ми вдосконалили її і застосували у відеоспостереженні. Щойно камера виявить рух, вбудований штучний інтелект аналізує об'єкт. Якщо він відповідає одному з визначених типів загроз, наприклад, це людина чи автівка, камера робить серію фото і миттєво надсилає їх на пульт охоронної компанії. Оператор отримує необхідний контекст за лічені секунди, без затримок і сумнівів. Ajax Photo Mode перетворює камери на розумний інструмент для виявлення загроз. Жодних відволікань, лише важливі події та новий рівень ефективності. Адже саме це і роблять сервіси Ajax. Вони розширюють потенціал нашого заліза та софту, щоб надати користувачам більше переваг і відкрити нові бізнес-можливості для партнерів. А тепер ми пропонуємо ще й альтернативний спосіб оплати сервісів Ajax. Ви можете самостійно оплатити сервіс у Pro-застосунку Ajax. Або ж надати клієнтам права для оплати в застосунку для користувачів. Ось як це працює. Ви просто переходите у додаткові сервіси, вибираєте вид передплати та оплачуєте карткою. Звична онлайн-покупка. Менше рахунків, менше паперової тяганини. Альтернативний спосіб оплати вже доступний для Ajax 7 та Ajax Cloud Storage. І ним вже послуговуються про-користувачі в 3 країнах. Від сьогодні це стане доступним десяткам інших країн. Їхній список розшириться до кінця 2025 року. І тоді ж з'явиться можливість передавати права оплати кінцевим користувачам. Не хвилюйтеся. Звичний спосіб оплати через дистриб'юторів та рахунки ніхто не скасовує. Використовуйте той спосіб, який найкраще підходить саме для вашого бізнесу. Тож відкривайте стабільне джерело регулярного доходу з сервісами Ajax. Перетворюйте кожну передплату в надійний довгостроковий прибуток. Та розширюйте свій бізнес з кожним встановленням. А тепер повернімося до нових пристроїв. Нам ще є що вам показати. Вторгнення завжди починається з периметра. Тому пристрої першої лінії захисту мають виявляти загрози миттєво і точно. Це те, з чим технології Ajax справляються на відмінно. Вони витримали випробування африканським сонцем, арктичними вітрами і бетонними джунглями. Ми опанували всі нюанси виявлення за вуличних умов.
Тепер вуличні пристрої Ajax встановлюються там, де раніше стояв охоронець. Попит зростає, і ми поповнюємо портфоліо Ajax, щоб відповідати на всі можливі виклики. Датчики руху із широким і вузьким кутом виявлення для встановлення на малій і великій висоті, з фотоверифікацією, щоб точно знати, що сталося на об'єкті. Вуличні сирени, одна з яких виявляє спроби глушіння. І наша нещодавня новинка – вулична клавіатура для керування безпекою і автоматизацією. Сьогодні портфоліо Ajax розширюється і відкриває ще більше можливостей. Ідея для нового пристрою виникла на моїй батьківщині – в Італії. Інженери монтажу попросили розробити рішення, що виявляє зловмисника до того, як він пошкодить вікно чи двері. При цьому пристрій має бути надзвичайно точним, без сліпих зон і не псувати фасад. Так ми створили Curtain Outdoor Mini Jeweler. Це новий бездротовий датчик руху штора. У нього вузьке поле зору – до 5 метрів. Ідеальне рішення для вікон, дверей, воріт чи вузьких проходів. Хибні тривоги? Їх відсіюють технології Ajax, вбудовані і в залізо, і в софт. Імунітет до тварин? Є. І це окремий режим роботи. Однак використовуйте його розважливо, коли це дійсно потрібно. Датчик можна встановити двома способами – на кріпильну панель Smart Bracket у віконному чи дверному отворі або на кутовий кронштейн на зовнішній стіні. Тож, якими б не були особливості архітектури, ви зможете захистити вразливе місце. А вже ж, датчик Curtain Outdoor Mini надійно захищений від саботажу і працює безвідмовно, хоч і розташований у межах досяжності перехожих чи зловмисника. Що ще? Та багато всього. До 3 років роботи без заміни батарей. Захист від пилу і води, у мороз і спеку. Оновлення прошивки, з якими пристрій зберігатиме свою актуальність на роки вперед. Але що, як вам потрібно контролювати периметр з висоти? Та й фотоверифікація тривог теж не завадила б. Представляємо Curtain Cam Outdoor High Mount FOD Jeweler. Так, це наш перший вуличний датчик штора з камерою для фотоверифікації тривог. Він чудово підходить для складів із вузькими проходами, офісних будівель з довгими скляними фасадами, будівельних майданчиків, де обладнання зберігаються на вулиці. Датчик Curtain Cam встановлюється високо, поза досяжністю людей і техніки, створює невидиму завісу перед точкою входу, яку потрібно захистити, і фотографує всіх, хто перетинає цей бар'єр. Ось як це працює. На пристрої є сенсор К-діапазону із широкою зоною виявлення та інфрачервоний із вузькою. Коли рух відбувається в широкій зоні, датчик насторожується. Ага, хтось наближається. Тривоги ще немає, але пристрій напоготові. 1 крок у вузьку зону і бам! Активується тривога. Фотографії миттєво надсилаються користувачам і на пульт централізованого спостереження. Від першого виявлення до реакції – частка секунди. Звісно, що для ефективної роботи пристрій потрібно правильно розташувати.
Завдяки подовженому поворотному кронштейну ви можете встановити датчик у потрібному місці. На стіні, у кутку, на стійці чи де-інде. При цьому зону виявлення можна налаштувати в застосунку Ajax, навіть не злізаючи з драбини. Curtain Cam також захищено від саботажу на рівні як софта, так і заліза. Датчик має систему антимаскування, тривоги тампера й магнітометр. А тепер найцікавіше. Що б не трапилося, вторгнення, саботаж, спроба маскування – у вас завжди будуть фото. Не треба мучити себе здогадками чи їхати на об'єкт, щоб розібратися. Що ще? HDR-фото, які допомагають точно оцінити ситуацію. До 3 років роботи від батарей і можливість під'єднати зовнішнє джерело живлення. Стійкий до різних погодних умов корпус з навісом та інші переваги. Завдяки новим вуличним датчикам руху штора у портфоліо Ajax тепер є рішення для будь-яких сценаріїв і потреб клієнтів. Дізнайтесь, чи доступні датчики для замовлення, і включіть їх у майбутні проєкти, навіть у надскладні. Скажімо, на об'єктах, де відсутнє живлення. Дійсно, деякі об'єкти – справжнє випробування для системи. Немає ні електромережі, ні стабільного зв'язку, ні постійного персоналу на місці. Але Ajax успішно проходить це випробування. Адже наша система може працювати автономно, місяцями чи навіть роками. Ви пам'ятаєте хаб BP Jeweler? Хаб, що живиться лише від батарей. Він призначений для роботи на об'єктах без електропостачання і вже захищає незайняту нерухомість, соціальне житло та будівельні майданчики у всьому світі. Цей пристрій став надзвичайно популярним у Франції, Іспанії, Великій Британії, Австралії та ПАР. Але ми не припиняємо покращувати його. Це вдосконалена версія хаб BP Jeweler з довшим строком роботи від батареї та нижчим енергоспоживанням у режимі економії заряду батареї. Усього з однією батареєю хаб може пропрацювати до 4 років. Але ще більше вражає те, що з підвищенням автономності пристрій не стало складніше використовувати. Навпаки, налаштування хаба займає не більше, ніж 2 хвилини. Під'єднайте готову до роботи батарею і вставте сім-карту. Додайте пристрій у простір і ввімкніть режим економії заряду батареї. Усе, хаб готовий до роботи. Тепер у разі потреби ви можете керувати системою дистанційно. Новий хаб має всі фірмові переваги Ajax. Надійний зв'язок, підтримку фотоверифікації та автоматизації, а також відповідність галузевим стандартам. Продукт має 2 версії – у корпусі і як окрема плата. Ідеально підходить для мобільних охоронних веж. І компактно встановлюється в корпус Ajax Case D або новий Case E. Отак ми плавно перейшли до представлення нового продукту – великого поповнення в портфоліо Ajax. Зустрічайте Case E – перший водонепроникний корпус Ajax. Він міцний, стійкий до різних погодних умов і має сертифікат відповідності Grade 3. Вставте в нього будь-яку плату хаба Ajax і ви отримаєте вуличний хаб. Крім того, цей корпус сумісний з усіма моделями батареї Ajax. Новий хаб уже доступний для замовлення в кількох країнах, і їх стане ще більше в першому кварталі 2026 року. Тоді ж ми почнемо постачати і корпус Case E. Перевірте доступність цих продуктів у своєму регіоні. А тепер поглянемо, як рішення Ajax для об'єктів без електропостачання застосовуються на практиці.
Відсутність інфраструктури не означає, що об'єкт має залишатися без захисту, а повноцінний захист неможливий без надійного зв'язку. Про технології AJAX, які його забезпечують, розповість Олександр Конотопський. У 2014 році ми вперше представили пристрої Juveler. Зв'язок на відстані до 2000 метрів, понад 5 років роботи від батарей і контроль системи кожні 12 секунд. Ці три параметри визначили майбутнє європейської індустрії захисту від вторгнення. Такого поєднання енергоефективності, дальності зв'язку та захисту від саботажу досі немає в жодній іншій системі. Juveler швидко завоював ринок і довів усім, що бездротова технологія може бути такою ж надійною, як і дротова. Це рішення змінило все. І, мабуть, саме воно спонукало вас співпрацювати з нами на початку нашого шляху. Але ми не зупинилися на досягнутому і продовжили розвивати наші бездротові технології. Разом із датчиками MotionCam з'явився протокол WINX для передавання зображень. Juveler почав застосовуватися в пристроях автоматизації. Ми додали можливість дистанційного оновлення і гопінг у широкому діапазоні, що налічує 100 різних частот, що є однією з вимог Федеральної комісії зі зв'язку США. Далі був аудіопротокол WRF для голосового модуля Speakerphone. У певний момент ми усвідомили, що готові позмагатися самі з собою. Тому у 2024 році для лінійки Superior було створено протокол TurboWinx. Він дає змогу верифікувати тривогу вдвічі швидше, усього за 4,5 секунди. Winx зі своїми недосяжними показниками поступився першістю іншій технології AJAX. А сьогодні поступиться і Juveler. Ми зробили ще один стрибок у розвитку бездротових можливостей. Зустрічайте Superior Juveler. Чим він кращий? По-перше, дальність зв'язку. З деякими новими моделями хабів Superior вона сягає до 3500 метрів. По-друге, захист від глушіння. Якщо звичайний Juveler підтримує 2 частоти для гопінгу, то в новій версії це 17 різних частот у 4 різних європейських діапазонах. Крім того, зважаючи на підвищений ризик кібератак, ми покращили шифрування даних. І нарешті загальна кількість пристроїв у мережі збільшилася з 200 до 999. І сирен тепер теж може бути більше. Хочете додати в систему 999 сирен? Додавайте, ми вас не обмежуємо. У 2026 році всі пристрої Superior перейдуть на протокол Superior Juveler. Зверніть увагу, портфоліо залишається єдиним. Пристрої підтримуватимуть обидва протоколи і автоматично вибиратимуть потрібний залежно від системи. Вам не доведеться зважати на версію протоколу, постачаючи системи клієнтам. З часом пристрої Superior Juveler просто замінять ті, що використовують звичайний Juveler. Команда AJAX обожнює конкуренцію та інновації. Ми беремося за справу лише тоді, коли можемо зробити її краще за всіх. Саме так виник Juveler. Ми просто хотіли створити найкращу у світі бездротову технологію. А потім пішли далі. Найкраща операційна система реального часу, найшвидші відеотрансляції, абсолютно нова концепція FireHub та багато іншого. Усе це результат нашого прагнення запропонувати вам щось краще. Тому, коли ми створили дротове портфоліо класу Grade 3 із протоколом Fibra, ми запитали себе, чому б не зробити цю неймовірну технологію бездротовою? Що нам заважає? Абсолютно нічого. Системи класу Grade 3 можуть бути бездротовими. У стандарті EN 50131 цьому присвячено окремий розділ. Вимоги прості, але на практиці їх дуже складно виконати. Утім, ми прийняли виклик. На наш подив, виявилося, що Juveler, створений ще у 2014 році, відповідав стандарту Grade 3 на 90%. Тож для Superior Juveler залишалося допрацювати всього 10%. Але ці 10% далися непросто. Нам до останнього не було відомо, відповідають наші продукти вимогам Grade 3 чи ні. Але у вересні 2025 року ми отримали перші сертифікати Grade 3 для бездротових пристроїв. Тож 11 вересня 2025 року офіційний день народження першої бездротової системи класу Grade 3.
Для захисту найвищого рівня більше не потрібні дроти. Сьогодні бездротові системи Grade 3 стали новим стандартом. Знаю, що для багатьох це звучить як маячня, але це не так. Ми готові в будь-який момент надати сертифікат на запит партнера. Тепер бездротову систему можна встановити навіть у банку, а це менше витрат, менше зусиль і більше можливостей для монтажу. Бездротове портфоліо Grade 3 з'явиться на ринку в першому кварталі 2026 року. Докладніше про нові продукти розповість мій колега Аарон. Успіх вимагає сміливості кинути виклик самому собі. Саме так ми працюємо в Ajax. Ми ніколи не зупиняємося. Переосмислюємо власні ідеї, щоб створювати інновації. І коли йдеться про захист від вторгнення, Ajax не робить дрібних кроків. Ми робимо гігантський стрибок уперед. Сьогодні ви стаєте свідками першої у світі бездротової системи безпеки, сертифікованої за стандартом Grade 3. Ми розпочали з усього необхідного для захисту об'єктів із підвищеними вимогами до безпеки: датчиків руху та відчинення, ретрансляторів радіосигналу, сирен, клавіатур, тривожних кнопок і модулів інтеграції. Ці пристрої успадковують усе найкраще від Ajax, як у бездротовому, так і в дротовому виконанні. Ми пропонуємо перевірені технології в новій, вдосконаленій формі, щоб забезпечити зручність, свободу та безпрецедентну ефективність. Розглянемо детальніше, як це працює. Наші датчики відчинення не лише виконують базові функції, вони також реагують на удари та нахили. Що ж до датчиків руху, ми пропонуємо 3 комбінації сенсорів. Лише інфрачервоний сенсор, інфрачервоний у поєднанні з мікрохвильовим та інфрачервоний із камерою для фотоверифікації тривог. Усі вони мають мінімальну сліпу зону. Швидкий чи повільний рух, навіть повзання – все буде виявлено. І жодного імунітету до тварин. Звісно ж, ми любимо тварин, але на об'єктах підвищеного ризику немає місця для маленьких диверсантів. Щоб не намагалися зробити зловмисники, замаскувати, підмінити чи заглушити пристрій, Ajax завжди на крок попереду. Навіть сирени реагують на спроби глушіння, створюючи першу лінію захисту периметра. Для керування системою ми пропонуємо 2 клавіатури – класичну модель і сенсорну, яка дає змогу не лише змінювати режими охорони, а й керувати автоматизацією. Обидва пристрої захищені від добирання коду, підтримують код примусу та безконтактну автентифікацію. А із захистом персоналу чудово впорається бездротова тривожна кнопка. Компактний, надійний пристрій, що зручно носити та неможливо натиснути випадково. Але коли потрібно, одного натискання достатньо, щоб миттєво здійняти тривогу. І, звичайно, у систему можна інтегрувати сторонні пристрої за допомогою модуля Multi-Transmitter. Це гарантує просте оновлення та модернізацію наявних рішень. За всім цим стоїть наша нова технологія бездротового зв'язку – Superior Jeweler. Поліпшені радіочастотний гопінг та шифрування, а також виняткова енергоефективність. А для візуальної верифікації тривог ми створили TurboWings – протокол для миттєвого передавання HD-фото. Але технології – це ще не все. Справжня цінність – у доведеній надійності. І ми маємо чим пишатися. Пристрої пройшли випробування та отримали сертифікати Grade 3. Але портфоліо не було повним без централі. І ми підготували одразу кілька. Почнімо з Superior Hub G3 Jeweler. Це не просто ще один хаб. Це переломний момент у безпеці рівня Grade 3. Пристрій здатен із легкістю покривати об'єкти малого та середнього масштабу.
Усі канали зв'язку вбудовані. Ethernet, Wi-Fi та LTE гарантують стабільну роботу та швидке підключення до пульта спостереження. Завдяки шаблонам Ultra DP двоканальне передавання сигналів налаштовується лише у кілька кліків. А тепер про автономність. Резервну батарею можна легко замінити без вимкнення пристрою. Батарея доступна у 2 версіях. Виберіть ту, що найкраще відповідає вашому проєкту. Хаб представлений у новому корпусі. Він має все, за що цінують Ajax. Радіозв'язок із винятковою дальністю до 3500 метрів і надійним шифруванням, підтримку фотоверифікації тривог та можливість масштабувати систему відповідно до потреб проєкту. Отже, перед вами перша у світі повністю бездротова система захисту від вторгнення рівня Grade 3. Вона відкриває шлях до проєктів, які раніше були недосяжними для бездротових рішень. Більшість пристроїв буде доступна для замовлення у першому кварталі 2026 року. Ми з нетерпінням чекаємо, щоб побачити їх на ваших об'єктах із високими вимогами до безпеки. А для більш масштабних об'єктів ми підготували нове покоління хабів для проєктів. Тож, рухаємося далі. Кожен проєкт унікальний. Деякі покладаються на наявну дротову інфраструктуру, інші вимагають гнучких бездротових рішень, а багато проєктів потребують і того, і іншого. Наші перші гібридні централі запропонували таке поєднання і допомогли захистити тисячі об'єктів у всьому світі. Але проєкти стають дедалі масштабнішими. Тож сьогодні ми представляємо Superior Hub Hybrid 2. Що ж нового в хабі другого покоління? Передусім, можливості. Ви просили їх збільшити? І ось результат. Хаб підтримує більше пристроїв, більше груп, сценаріїв і користувачів. Далі Superior Jeweler – бездротовий зв'язок із підвищеною надійністю та новим рівнем захисту від саботажу. Разом із перевіреною часом технологією Fibra це робить хаб готовим до будь-яких викликів. Централь буде доступна як у корпусі, так і без нього. Вона також сумісна з корпусами Ajax Case для складніших конфігурацій. І, звісно ж, усі ключові можливості хаба на місці. Посилений захист від саботажу, будовані модулі зв'язку та блок живлення, фотоверифікація тривог, підтримка зовнішніх антен і відповідність стандартам, починаючи з Grade 3 і з подальшим отриманням нових сертифікатів. Superior Hub Hybrid 2 почне з'являтися на ринках у 4-му кварталі 2025 року. Перевіряйте доступність у ваших регіонах. А тепер справді велика новина. Зустрічайте! Superior Mega Hub – найпотужніший хаб, який ми коли-небудь створювали. Цього разу ми справді вийшли за межі можливого. 999 підключених пристроїв, а разом із самим хабом 1000. 100 груп охорони, стільки ж сценаріїв. Масштаб захоплює. Торгівельні центри, офіси, фабрики, логістичні комплекси та великі склади. Мегахаб всюди буде на своєму місці. Щоб реалізувати таку грандіозну систему, ми адаптуємо кожен пристрій до потужності Мегахаб. З майбутніми оновленнями прошивки все портфоліо продуктів буде готовим до масштабування нового рівня. Зверніть увагу, усі пристрої, готові до роботи з хабом, мають спеціальну позначку на пакуванні. Перевірте стікер, щоб переконатися. Але ось що важливе – співвідношення пристроїв не має значення. Ви можете будувати систему повністю дротовою, повністю бездротовою, або комбінувати пристрої Superior і Baseline так, як потрібно саме вам. Цей хаб поєднує в собі все, за що цінують Ajax. Для підключення до інтернету можна використовувати стільникову мережу, Ethernet чи Wi-Fi. Superior Jeweler і TurboWinx гарантують стабільний радіозв'язок і найшвидше доставлення фото на ринку.
Фібра залишається лідером індустрії у дротовому зв'язку. Блок живлення вже вбудований. Фото і відеоверифікація доступні для кожної тривоги. І як пристрій Grey 3, Мегахаб має сертифікований захист від саботажу. Наразі хаб представлений у вигляді плати, сумісної з корпусами Ajax Case. І вже скоро він може з'явитися у ваших найамбітніших проєктах. Замовляйте хаб у першому кварталі 2026 року. Отже, партнери Ajax мають 3 абсолютно нові хаби лінійки Superior, щоб покрити будь-який об'єкт – від невеличкої крабниці до бізнес-кампусу. А разом з ними формується справді унікальне портфоліо рішень рівня Grey 3 – бездротові, дротові, гібридні. Це початок нового етапу для вашого бізнесу, де зникають обмеження, з'являються нові можливості, а вирізнятися стає просто. І ось як. Простори Ajax невпинно розвиваються. Уперше за весь час існування електронних систем безпеки ви можете поєднати відеоспостереження, першокласний захист від вторгнення, пожежну сигналізацію для житла та бізнесу і пристрої автоматизації в одному рішенні від одного постачальника. Історія Ajax почалася з бездротової системи захисту від вторгнення. Інші категорії продуктів з'явилися 4 роки тому, коли ми розробили дротове рішення класу Grey 2 на основі протоколу Фібра. Сьогодні в нас є повноцінна гібридна система найвищого рівня захисту, яка включає 999 зон і сертифікована за найсуворішими у світі стандартами. 2 роки тому ми вийшли на ринок відеоспостереження, випустивши 2 мережеві відеореєстратори. Сьогодні ми пропонуємо рішення, що дає змогу додати в один простір до 500 камер. Від моделей Baseline до вдосконалених варіофокальних камер Superior. Усі вони підтримують штучний інтелект. Загалом це 37 моделей камер і 18 відеореєстраторів.
2 роки тому відбувся реліз пожежних датчиків Fire Protect 2. Сьогодні ми маємо лінійку пожежної безпеки для житла, яка налічує 20 різних пристроїв та пройшла міжнародну сертифікацію, а також пожежну систему для комерційних об'єктів, сертифіковану за стандартом EN54. Її розробляли для Європи, але вона впевнено захоплює й інші регіони. Екосистема стрімко росте. Наша мета – прибрати невидимі бар'єри та об'єднати продукти в єдине рішення для користувачів. Один із пріоритетів – надійне залізо. Що це означає? Якщо залізо неякісне, байдуже, які в нього можливості інтеграції. Погане залізо просто ніхто не купить. А інтеграція сторонніх пристроїв має свої мінуси. Їх неможливо контролювати повністю. Усі пристрої Ajax взаємодіють один з одним і обмінюються дедалі більшою кількістю даних. Усе це дає змогу ефективно вирішувати завдання кінцевих користувачів. Тож ми хочемо, щоб ви забули старі звички і ширше поглянули на те, що ми створили. Перед вами найбільш захищена екосистема безпеки у світі, досконалий софт і надійне, найкраще у своєму класі залізо. Пробачте, що я сьогодні такий нескромний. Але ми дуже пишаємося тим, що створили. І абсолютно впевнені, що впораємося з будь-яким вашим завданням. Просто дайте нам шанс. Як завжди, хочу від щирого серця подякувати за вашу незмінну підтримку, залученість, поради та зусилля. Усе, що ми робимо для вас. Дякую і до зустрічі через рік.